Добрий день. У столиці 15-та. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студії Олекси Кіпкало. Ситуація на східному кордоні держави вкрай важка. Минулої доби кремлівські терористи понад 110 разів накривали вогнем наші позиції. Унаслідок бойових дій двоє наших військових загинули, четверо отримали поранення. І сьогодні російсько-терористичні бандформування вже здійснили більше двох десятків збройних провокацій. Вони чинили обстріли на всіх трьох напрямках фронту. При цьому застосовували практично всі наявні в них види озброєння – артилерію, танки, міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Кількість обстрілів склала 117, що майже удвічі більше середньодобового показника з початку року. Цей показник становить 62 обстріли. За добу по наших позиціях сили окупантів випустили більше 110 артилерійських снарядів, 60 танкових снарядів та понад 400 мінометних мін різного калібру. Мер Києва Віталій Кличко провів сніданок разом із міністром закордонних справ Великої Британії, екс-мером Лондона Борисом Джонсоном. Британський міністр запросив Кличка у піцерію ветерана, яку відкрили у столиці бійці АТО. Під час зустрічі йшлося про Донбас та виконання мінських домовленостей. Кличко відзначив, що потрібно збільшити кількість спостерігачів місії ОБСЄ на сході України, щоб міжнародна спільнота отримувала повну та об'єктивну інформацію про ситуацію в зоні АТО. Політики також відвідали Софійський собор. Борис Джонсон був вражений старовинними фресками Софії і зробив кілька фото на згадку. Кличко та Джонсон також прогулялися Софійською площею та поспілкувалися з поліцейськими, які вивчають англійську за програмою Capital English, організованою столичною владою за підтримки Великої Британії та Сполучених Штатів. Мене звати Борис Джонсон, і я тут у Києві з мером міста, моїм другом Віталієм Кличком. Також з нами поліцейські, яких ми навчали говорити англійською мовою. Київ – дуже безпечне та дружнє місто. І за кілька місяців у травні він прийматиме пісенний конкурс Євробачення. Цьогоріч у Києві відремонтують 300 кілометрів доріг. Про це заявив мер столиці під час об'їзду основних магістралей, які докорінно оновлять у 2017-му. Це, зокрема, Повітрофлотський проспект та вулиця Олени Теліги. За словами Віталія Кличка, більшість проблемних шляхів не ремонтувалися 30 років і більше. Міський голова нагадав, що торік оновили безпрецедентну кількість доріг – 200 кілометрів з гарантією на асфальт як мінімум 5 років. І жодна з ділянок, на яких Київавтодор проводив ремонтні роботи за останні два роки, не стала об'єктом гарантійного ремонту. Десятками років не вкладывались средства в это, и мы на себя взяли обязательства в городе Киеве. Город Киев сможет быть европейским городом, современным, если в нем будут современные дороги хорошего европейского качества. 670 миллионов мы выделили на первый квартал. Однозначно мы будем так же, как и в прошлом году, когда было запланировано только лишь 42 дороги. В конце концов мы сделали 84. Мы будем делать корректировку до бюджета, выделять дополнительные средства по мере освоения денег, по мере введения в эксплуатацию объектов. Хірурги Охматдиту отримали сучасний унікальний пристрій для проведення лапароскопічних операцій новонародженим дітям. Їх роблять без розтину, що дозволяє малюкам швидше відновлюватися. Серед 10 тисяч операцій, які проводять в Охматдиті щороку, близько 500 саме лапароскопічні. Проте, щоб оперувати дітей від народження до року, лікарі не мали сучасного біполярного коагулятора, який і придбали волонтери. Потрібні на це 50 тисяч гривень вони зібрали з допомогою відомих українців і інтернет-аукціону «Купи зустріч, допоможи дітям». Для більш безпечного, для більш зручнішого виконання цих операцій необхідний був такий пристрій, як даний, це біполярний коагулятор. Це пристрій, який дозволяє виділяти і скоагулювати дрібні судини, дрібні тканини, щоб не було кровотечі під час виконання операції у новонародженої дитини. З його допомогою можна робити унікальні операції. Тобто новонароджені діти, вони можуть виходити после операции на второй, на третий день уходить домой. Так они лежат 9, 8, 10, 12 дней после таких операций. Хочется сказать огромное спасибо, потому что финансирование на технику, оборудование в последние 5 лет больницы ноль. Мы придумали организовать благодійний интернет-аукцион, где люди могут себя запропонувати в вигляді лоту. Это все называется «Купи зустріч, допоможи дітям». І фактично таким методом об'єдналося близько 200 людей, і ми змогли зібрати необхідну суму для закупівлі цього затискача.
Столичні освітяни переймають фінський досвід навчання. Директори столичних шкіл зустрілися з президентом Національної міжнародної асоціації директорів, автором книги «Вищий клас. Шкільне управління по-фінськи» Арі Поккою. За міжнародною оцінкою, фінські школярі мають найвищий рівень знань у світі. І при цьому проводять найменше часу за навчанням. У них майже немає домашніх завдань, школярів не ділять на розумних і слабких. Головне у навчальному процесі – повага до дитини і її інтересів. А на тестах дозволяють користуватися підручниками та інтернетом, адже головне не визубрити, а зрозуміти матеріал. Найефективніші моделі навчання освітяни планують впроваджувати при реформуванні української системи. У 2018 році ми почнемо з першого класу. Це буде нова програма, це буде змінена, це буде програма, наближена до кожної дитини. В новій українській школі буде закладено дуже багато змін, і в першу чергу це зміни, які спрямовані на розвантаження дитини, надмірного матеріалу наукового змісту. Це коли весь навчальний процес буде спрямований на те, що дитина стане дорослою і зможе використовувати набуті знання у своєму повсякденному житті. Фінські школи є максимально самостійними. І сьогодні в умовах децентралізації ми дуже потребуємо більше повноважень саме у шкільної громади, мається на увазі, у директора школи, у самого колективу. Ми бачимо, що сьогодні фінська держава створює усі необхідні умови, мотивує і створює умови довіри в закладі, де вчителі самі визначають програму, самі формують навчальні курси і створюють усе необхідне для того, щоб розвити індивідуальні таланти кожної дитини. Після блоку новин дивіться в ефірі телеканалу «Київ» програму «Депутатська приймальня» з Альоною Горячою. Альона, радий тебе вітати. Кого запросили? Так, Олексо, також рада тебе вітати. Сьогодні до нас традиційно завітає дійсно депутат Київської міської ради. І це буде Олександр Бродський, представник депутатської фракції «Єдність». Хочу зазначити, що я запрошую обов'язково всіх жителів масиву Сирець до нашої розмови, адже пан Олександр традиційно опікується саме цією частиною міста Києва. І окрім того, також наголошую, що він є головою профільної комісії, постійної комісії Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Тож питання торгівлі в нашому місті сьогодні також будемо розглядати. Обов'язково запрошуємо наших глядачів долучатися і до цієї частини нашої розмови. Олексо. Дякую тобі, Альона. У мене все на цю годину. Зараз Руслан Свірін про спорт. Наступний випуск. Дивіться о 17-й. Залишайтесь з нами. Вітаю вас, шановні друзі. Українські легкоатлети сьогодні вранці вирушили на головний старт зимового сезону – Чемпіонат Європи у приміщенні, який вже найближчої п'ятниці розпочнеться у столиці Сербії – Белграді. Збірна України значно омолодилася порівняно з командою, яка виступала на Олімпіаді у Ріо-де-Жанейро. Серед 32 атлетів є як досвідчені призери Олімпійських ігор, так і спортсмени юніорського віку. Тим не менше, наша команда ставить перед собою амбітні цілі. Адже семеро атлетів за результатами цього сезону у своїх видах входять до трійок найкращих на континенті. То, что я сейчас лечу в Белград, для меня это большое достижение, потому что я все-таки еще юниор, и рекорд не рекорд, но результат это все-таки не мирового взрослого уровня, как бы там ни было. Девочки, которые вот выиграли Олимпиаду, которые сейчас пропускают до Белграда сезон, они не выступают, у них намного выше результаты, поэтому для меня это больше что-то новое и большое. Не в ущерб ветеранам, никогда мы в паспорт заглядывать не будем, но, конечно же, первые годы олимпийского цикла мы хотим максимально обладить команду, чтобы эти люди через опыт в этих соревнованиях, чемпионатах Европы, мира, вышли на тот свой высокий уровень как раз к Олимпийским играм в Токио. У Києві відбувся зимовий кубок з баскетболу 3x3 «Монбат Вінтер Баскет». Увага до стрітболу у світі зростає. В Україні минулий рік взагалі пройшов під знаком вуличного різновиду баскетболу. Неймовірна кількість турнірів під егідою ФІБА дозволила нашим збірним піти вгору у світових ранглистах. А жіноча збірна України виграшем срібла на чемпіонаті світу продемонструвала, що на баскетбол 3x3 включать до олімпійської програми, а вирогідність побачити його вже на Олімпіаді у Токіо 2020 року доволі висока, ми зможемо розраховувати на олімпійські медалі. Тож, кожні старти наближають певним чином золоту еру баскетболу 3x3 в Україні. На зимовому кубку «Монбат Вінтер Баскет 3x3» змагалися 8 жіночих, 16 чоловічих і 13 юнацьких команд. Серед жінок тріумфували київські «Єноти», у чоловіків «Івано-Франківський Буковель», а серед юнаків «Ю-18» ми типу «Гриби Луцьк-Рівне».
На фінальний матч ми дуже якби так налаштували себе, тому що потрібно перемагати і доказувати тому, що ми у всьому кращі. Любое стрітбольне мероприятие это такое, это не то, чтобы соревнование. Ну да, конечно, присутствует вот этот вот соревновательный азарт, но в первую очередь это именно как братство, которое собирается вот на тусовку такую общую. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.